Знаєте, давно з вами не говорила про росіян, хочеться мені поговорити трошки, тому що я влаштувала собі, знову ж таки, целібат від російського контенту, але тут нещодавно зайшла. І є мені що розказати. Розказати в прив'язці до того, чому я взагалі туди зайшла, мені було цікаво просто подивитися, що ж у них там відбувається в прив'язці до того, що помер Навальний. Чи будуть якісь протести? Але я помітила, що вся робота всієї ліберальної машини побудована на тому, щоб у всіх зверненнях до аудиторії говорити, щоб вони, не дай Бог, ніде не протестували, тому що це небезпечно. І далі, ну ти вмикаєш, я вмикала, значить, Венедіктова, псевдоліберала, вмикала Дощ, вмикала якихось там каців, хуяців. І всі вони говорили про те, що ну я ж не можу закликати людей виходити протестувати, я за кордоном, і це небезпечно. І вся насправді їхня потуга була звернена на те, щоб в жодному разі ніхто не подумав про те, щоб почати протестувати. Це була акція залякування, акція абсолютного залякування населення, щоб, не дай Бог, причому лібералами. Це дуже цікаво було. Але мені хочеться розповісти про інший цікавий епізод. Я навіть не знаю, як це охарактеризувати. Я зараз, до речі, дивлюся на свій сценарій, чи я щось не пропустила. Ні, не пропустила. Ох, коротше, є така Жабена Ринська, світська львівця, вона там дуже багато. Вона, в принципі, була отією світською колумністкою, єдиною такою плакатною в нульових, коли яка вирвалася з журналістики і постійно там тусила з цими, там, з Ксенією Собчак і так далі, і стала досить такою теж світською, ну, тобто світська журналістка, яка перетворилася в світську особистість. Ну, типа, не як Катя Осадча, тому що Катя Осадча просто грамотно робила свою кар'єру, і вона знала, що вона, в принципі, ну, вона завжди була з трошки іншої категорії, не такої, як Жабена. Жабена просто хотіла от успіха, і вона зробила успіх. І от вона написала пост, дуже цікавий. Алексей с Юлей були такими ідеальними русскими, високі, з хорошими фігурами, світловолосі, світлоглазі, правильні. Они идеально бы представляли Россию за рубежом. Ну и там украинцы, звичайно, ну там, ну не хватает там замірів черепа, там, я не знаю, арійська раса и так далее. Правильные русские. Треба замінити слово хороший русский на правильные русские. И, ну, дуже багато хто ржав з цього статусу, очевидно, тому що, ну, це реально тут заміру черепа бракує. Але в коментах там обурилися, і Бажена сказала, що от вона всіх забанила. Питання в тому, що коли росіяни демонструють свою недорозвиненість, свій шовінізм, свою зневагу до певних категорій людей за певною, я не знаю, характеристикою, вони навіть не відстрілюють, яке дикунство вони демонструють. І найцікавіше, що це проявляється не лише у глибинного народу, а у крем де ла крем, у еліти з еліт. Тому що після того, як я прочитала цей статус, я зрозуміла, що я не можу відмовити собі у задоволенні, щоб показати вам те, що я видивилася в той свій захід, коли я вирішила зайти і подивитися російський контент. І я така, я для себе подивлюся, я не буду показувати. Знаєте, це так, я з'їм банку згущівки, у мене буде потім, я не знаю, целюліт на щоках, але я для себе це з'їм. І іншим не буду розповідати, що так треба робити. Іншим я не буду це показувати. Але після цього статусу я зрозуміла, що мені треба вам це показати. Отже, у лібералів тепер новий підхід до того, щоб убіждати населення, чому війна з Україною невигідна штука. Вам сподобається. Стільки чоловіколюбія в цьому, що я прямо, мені ж бракує слів. Поки повищиш рівень життя в країні, поки убедиш людей, що...
Питання цього блоку, про який говорить Ілля Варламов, стосується того, що з демографією в Росії проблема. І демографічне питання могло б вирішитися, якби влада працювала на те, щоб пропонувати населенню хороші умови. Але це дуже важко. Тому можна вирішити демографію, проблеми з демографією через окупацію України. Бо там є українчики якісні, і демографія стане кращою. Про це говорить Ілля Варламов. Пока повысишь уровень жизни в стране, пока убедишь людей, что все стабильно и можно смело рожать, в общем, это очень долгий путь. Так и президентский срок кончится, а людей в стране больше не станет. А вот если захватить часть украинских территорий вместе с жителями, то граждан с российским паспортом резко станет больше. Ну, це, звичайно, типу, Варламов такий розповідає, що отак от їх власть думає, він це все критикує. І далі він говорить, що от вони так собі придумали, і воно, типу, по ідеї, це нормальна стратегія, але є проблема. Правда, демографический кризис это не исправит. Проблема же, как я говорил, не в нехватке людей вообще, а в нехватке тех, кто работает, в нехватке молодежи. А ее Россия с новыми территориями вряд ли получит, потому что молодые как раз они более мобильные, они не так привязаны к месту, они первые уезжают, переселяются, и они более патриотично настроены, например, по отношению к Украине, потому что пожилое население, пенсионеры, как мы знаем, они зачастую бывают более консервативные, они могут там ностальгировать по Советскому Союзу, они могут симпатизировать там России, видят в ней преемника вот Советского Союза, на этих ностальгических нотках, еще будучи привязанными к земле, к своим домам, потому что у них больше ничего нет, оставаться на этих новых территориях. А вот молодое население в основном первое разбегается. Так что молодежь, перерисовывая границы, в этой войне Россия вряд ли получит в каком-то серьезном количестве. Короче, ідея, нічого так, але молодіж, ну, це ж демографія українська хорошо, може все улучшить, но хуйова демографія, тому що залишаються пенсіонери, а що з пенсіонера взяти, а молодіж розбігається, говорить нам Ілля Варламов, і він це використовує для своєї аудиторії, як, ну, я не знаю, аргумент про те, що Росії не треба вести війну. Тому що молодіж розбіжалась, а пенсіонери нам нахер треба. Ну, я не знаю, ну, типу, ти такий, ти це все слухаєш і такий, ну от, ти зразу згадуєш про правильне русське, і ти розумієш, що, ну, це, от він це говорить, і він такий, ну, типу, він навіть не, ну, типу, він навіть не усвідомлює, мабуть, а що не так з такими аргументами. Вот. Він просто от голосом разуму питається прокомуніцировати, чому плохо воювати з українцями, тому що нам потім пенсіонерів просто підкинуть, а качественне молодіж уїдять, тому що вона щось з Україною більше. Ну, це він комунікує своєю аудиторією. Поэтому нужно понимать, что среди тех, кто останется на захваченных территориях, большую часть будут пенсионеры и пожилые люди. Те, кто просто не ушел на фронт и не смог уехать. То есть те, кто только ухудшит ситуацию в России, где давно соотношение пенсионеров к работающим стало слишком большим. Только некачественное будет население. То есть демография не улучшится, а ухудшится. Во-первых, нам до сих пор не говорят, сколько людей проживает на новых территориях. Это раз. Во-вторых, население на этой территории резко в худшую сторону отличается по демографическим характеристикам от остальной России. На этих территориях в основном остались старики, немощные люди, которые не могли уехать. Людей трудоспособного, детоспособного возраста там мало. Это почти что самые старые регионы в мире. Соотношение числа родителей и выживших у них, видимо, самое худшее в мире. Поэтому ничего позитивного для демографии от отхождения этих территорий в России я не... Нічого позитивного. Ні, ну, звичайно, вони намагаються щось позитивне знайти в війні. Позитивне мені знаходиться. Нічого позитивного. Коротше, пенсіонери все зіпсували. А так, звичайно, я от думаю, а якби там, ну, реально не пенсіонери були, то Варламов такий, ну, а так хорошо, хорошо, що ми захватуємо, у нас демографія улучшиться. Чи ж, ну, типу, яка там далі за цією думкою йде? Всего населения этих территорий оценивают в 3-2 миллиона. При этом больше половины из них пенсионеры. То есть это люди, которые не дают в экономику ни их ни денег, не платят налоги, зато требуют огромных затрат там из бюджета, это пенсия, это медицинское обслуживание там и так далее. За всю эту реконструкцию заплатят россияне. Им почему-то до сих пор многим кажется, что Россия разбогатеет,
присоединив территорию Украины, мне об этом пишут. Вы просто, говорит, дурак, не понимаете, как мы тут разбогатеем, когда присоединим Украину, это просто прелесть. На самом деле все наоборот. І дядя ще злиться, що йому пишуть люди, що вони розбагатіють, бо приєднують територію України, а насправді ж не розбагатіють, тому що ж пенсіонери приростають, а демографія ухудшається. Друзі, я не хочу нічого сказати, але чомусь, коли Ілля Варламов про цю всю хуйргу говорить, він не згадує про те, скільки українських дітей було викрадено для того, щоб покращити, в принципі, демографію насправді, і що Росія собі покращує її за рахунок активного вивезення і викрадення українців з окупованих земель. Українців того віку, яких можна перепрошити під свої потреби, зокрема, дітей. І насправді, от я недавно побачила про те, що у ВООН відбувся захід з українськими дітьми, де вони розповідали про свій досвід, про те, що їх перепрошували, про те, щоб вони кричали «Слава Росії!», карали за те, що вони говорили про українське щось і так далі. І ну, це важлива тема, про яку не треба забувати. Я давно не робила етерів про тему дітей. Але от в прив'язці до цього всього, в прив'язці до того, як Варламов бідкається, що нам підсовує пенсіонерів, а це плоха демографія, і випускає взагалі значну тему, пов'язану з дітьми, яка, в принципі, має здорових людей психічно відвертати від того, щоб іти завойовувати інші землі і калічити інше життя, тим, що ти, ну, уяви собі, у тебе крадуть дитину і перепрошивають її під щось інше, і будь-яку адекватну людину це має відлякати. Але Варламов обирає використовувати як страшилку і як чому не треба завойовувати Україну репліки про те, що пенсіонери спортять ще більше російську демографію і Росії прийдеться платити пенсії. Ну, тобто він використовує це як лякалку, піднімаючи тему демографії. А от ця історія, цей захід, який відбувався в ООН, я намагалася знайти відео. Немає. На сайті ООН є якийсь маленький сюжет про цей захід. Десь там, я там, мені здається, про це, може не про це, може взагалі просто про дітей. І я от думаю, а нахіра ви взагалі існуєте з цим величезним числом бабла, де у вас відбувається захід, на якому діти українські розповідають про злочини Росії, а ви цю інформацію робите закритою для своїх дядь в дорогих костюмах і тьоть, які це просто послухали. А де ці свідчення? Да. Чому немає цього на відео? Чому це не розповсюджується? Чому це на YouTube-каналі він не з'являється? І так далі. Я намагалася знайти відео з цього заходу. Немає. Тому що дітей використовують чисто як брілки. Щоб ООН відзвітувало, ми провели захід, заслухали свідчення дітей. Таке враження, що взагалі ці заходи не припарка мертвому. Тому що в випадку в Україні 10 років ми спостерігаємо, що це просто дроч. Самодроч на ООН. Але ну то таке. Ну і ще декілька забавних історій про забавних русських. Я просто хочу вам показати декілька ще моментів. Це, ну от, з моїх спостережень. Я думаю, ладно, якщо вам вже показала цю історію про демографію і про правильних русських, то мені хочеться вам показати ще декілька епізодів, які прямо мене черканули просто. Победа тоже ничего хорошего не принесет. Во-первых, завоеванную территорию никто российским все равно не признает. Напомню, что даже Беларусь официально не признала Крым частью России. Добиться какого-либо международного признания так называемых новых территорий Россия сможет только если их признает Киев. Тут, наверное, возможны варианты. Может быть, когда пройдут годы и сменятся режимы, будут возможны какие-то переговоры. Но сейчас такое даже сложно себе представить. И как только Украина скажет, что хорошо, условно, там, какой-нибудь Бахмут нам больше не нужен, и пусть Россия эти обломки забирает себе, но раз Киев так решил, да, и украинское общество готово это поддержать, что поделать? Кто виноват и что поделать? Великие две русские мысли. Ви взагалі чуєте, що воно говорить? Воно говорить, що навіть якщо Росія, ну, продовжить окупувати українські землі, це ніхто не визнає, але можливо колись влада якась України, неможливо колись, блядь, Путін здохне, і ми щось зробимо, там, я не знаю. Ні, можливо колись прийде якась українська влада, яка скаже, що нам какой-то Бахмут не нужен, і тоді Бахмут буде офіційно міжнародно визнаний російською землею, тому що, а що поділати? Ви просто...
вдохнить цей вот смрад. Победа тоже ничего хорошего не принесет. Во-первых, завоеванную территорию никто российским все равно не признает. Напомню, что даже Беларусь официально не признала Крым частью России. Добиться какого-либо международного признания так называемых новых территорий Россия сможет только если их признает Киев. Тут, наверное, возможны варианты. Может быть, когда пройдут годы и сменятся режимы, будут возможны какие-то переговоры. Но сейчас такое даже сложно себе представить. Как только Украина скажет, что хорошо, условно, там какой-нибудь Бахмут нам больше не нужен, и пусть Россия эти обломки забирает себе, но раз Киев так решил, да, и украинская общество готова это поддержать, что поделать? Что поделать? Ну, раз Киев решил, что какой-нибудь Бахмут ему не нужен, то мы так уж и быть попробуем выбить себе международное признание этих земель русскими.